У Сарненській громаді на колінах зустріли загиблого на війні героя. Дмитру Камінському було лише 26 років. Після завершення школи підписав контракт про службу в ЗСУ. Прослужив 3 роки. Був десантником з позивним «Хижак». Командир швидкого реагування. Постійно був на першій лінії вогню. У боях під Горлівкою на Донеччині Дмитро загинув. Зустрічати тіло героя вийшли десятки селян на Сарненщині. А як не дізнаєшся,